Цього разу давайте ознайомимось з розрядами десяткових дробів. Розглянемо 147,2. Розряд, що стоїть праворуч від десяткової коми, називається розрядом десятків. Розкладемо 147,2 на розряди. Зважаючи на перший розряд, отримуємо 100, додати 40, додати 7, додати 0,2. Тобто можемо розкласти як 1 сотня, 4 десятки, 7 одиниць та 2 частини по 0,1. Отже, на кожному місці стоять цифри 1 сотні, 4 десятки, 7 одиниці та 2 розряд десятків після коми. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Якщо 34,6 розбити на розряди, можна вважати, що це 30 додати 4 додати 0,6. Тобто 3 десятки, 4 одиниці та 6 розряд десятків після коми. Друга вправа. З першої вправи видно, що маємо 6 частин по 0,1. Тому перший розряд після коми дорівнює 6. Також можна з упевненістю відповісти, що перший розряд після коми дорівнює 6, тому що число, яке стоїть безпосередньо праворуч від коми в 34,6, дорівнює 6. Ви правильно виконали обидві вправи. На завершення повторимо пройдений матеріал. Розглянемо 147,2. Розряд, що стоїть праворуч від десяткової коми, називається розрядом десятків. Розкладемо 147,2 на розряди. Зважаючи на перший розряд, отримуємо 100, додати 40, додати 7, додати 0,2. Тобто можемо розкласти як 1 сотня, 4 десятки, 7 одиниць та 2 частини по 0,1. Отже, на кожному місці стоять цифри 1 сотні, 4 десятки, 7 одиниці та 2 розряд десятків після коми. На цьому заняття на сьогодні завершено.